Аптечні препарати одне лікують, інше калічать. Аплікатори Ляпка – ваш надійний помічник при хворобі. Аплікаційні голчаті валики доктора Ляпка – найкраща альтернатива медичним препаратам. Біль не дає спокою. Валики великі та маленькі – ваш сімейний лікар для дорослих та малечі. Покращують кровообіг, знімають гострий біль, позбавляють набряків та хронічної втоми, активізують обмін речовин та імунну систему. Валики – найкраща профілактика застуди. Валики доктора Ляпка створені із медичної гуми та голок з різних металів – заліза, міді, срібла, цинку та нікелю. Валики доктора Ляпка. Нам довіряють мільйони українців та європейців. Покращуйте якість життя. Відчуйте себе новою людиною.